Вміст алкоголю в крові перевищував норму у 12 разів. У Чернівцях патрульні поліцейські зупинили автомобіль за порушення правил дорожнього руху. Вже під час розмови з водієм охоронці порядку помітили чоловік на підпитку. Керманич погодився пройти огляд на сп'яніння. Нетверезого водія виявили 2,56 проміле алкоголю в крові. За їзду на підпитку чоловік сплатить штраф у понад 20 тисяч гривень, а також на нього чекає суд.